Протягом травневих вихідних правоохоронці та надзвичайники працюватимуть у посиленому режимі. Понад 300 поліцейських щодня перевірятимуть місця масового скупчення людей. Зокрема, в області визначили 89 меморіальних комплексів та 86 меморіальних місць, де відбуватимуться вшанування жертв Другої світової війни. Передусім перевірятимуть, чи немає на території вибухівки, а також запобігатимуть масовим заворушенням. Задіють для цього декілька підрозділів. Задіяна значна кількість співробітників Національної гвардії, громадських формувань, а також, відповідно, буде визначений резерв з числа співробітників поліції, підрозділів особливого призначення. Посилену службу нестимуть і рятувальники. Кажуть, що зараз в області пожежонебезпечна ситуація. Дуже низька вологість, висока температура і сильний вітер. Лише за останні два тижні на Волині трапилось 44 пожежі площею у понад 40 гектарів. Тому на період свят, коли побільшає кількість пікніків, задіють більше надзвичайників. У нас буде задіяно на цей період часу в бойовому розрахунку більше 41 автомобіля, 150 чоловік особового складу кожного дня. Також правоохоронці закликають волинян дотримуватись правил безпеки дорожнього руху і не сідати за кермо на підпитку.